Оперативність та злагоджену роботу вкотре продемонстрували рятувальники. На очах у понад 200 черкасців вони евакуювали людей із палаючого маркету. Так пройшов урок безпеки для школярів Черкас. Надзвичайники вчили молодь берегти власне життя та здоров'я. Як це було, бачила і наша знімальна група. Нажимаю на цю кнопку і вона вибухає. Юний любитель техніки та зброї Дмитро сьогодні прийшов дізнатися, як уберегти власне життя та здоров'я. Проте до лекції справа не дійшла. Увагу хлопця відволікла зброя. Я люблю всякі там ракети, бомби. Лічно отака міна подобається. Дмитро не просто так цікавиться роботою рятувальників. Каже, мріє стати пожежником. І на це, наголошує хлопчик, має серйозні причини. Ну, машини – це само собою, тільки тут такі бомби, вони просто вау, такі класні бомби, я навіть не знаю, з чого їх зробили. Разом із Дмитром на урок безпеки прийшло більше 200 школярів. Вони захоплювались пожежними машинами та оглядали зброю. Базука, огнімети, ядерні ракети, патрони, один із них 10-го калібру, броні, шльом. Рятувальники продемонстрували присутнім, як вони працюють у надзвичайних ситуаціях. Зокрема, як рятують людей із будинку під час пожеж. Вони спочатку зачепили, а потім спустили його осторожно і спасли. А ще в ігровій формі розповіли, як потрібно поводитися дітям, щоб уберегти власне життя та здоров'я. Прийшли послухати корисну інформацію та показати малечі техніку і батьки. Сина дуже цікавить пожежна техніка. У нас кум, він сам пожежник, займається спортом пожарно-прикладним. Тому дуже подобається пожежна техніка, дуже гарне свято. Велика вдячність організаторам, хто зробив це. Дуже гарне свято. На святі також відзначили роботу черкаських піротехніків. Тільки за цей рік вони знешкодили 720 боєприпасів часів Другої світової, з них 44 – авіабомби. Зрозуміло, що пройшло вже стільки років після Першої світової і Великої вітчизняної війни, що всі боєприпаси знаходяться в край важ поганому стані і можуть спрацювати в будь-який момент, коли з ними неправильно поводитись. А саме більше хто може? Це діти наші, це світ нашої нації, який може взяти ці боєприпаси і раді інтересу кинути там вогонь. А ще діти мали змогу пофотографуватися з технікою. Постійно ми проводимо бесіди і роз'яснення дітям. І цей захід в тому числі буде кожній дитині як наука. І я вважаю, що коли, не дай Бог, трапиться в їхньому житті якась подія або надзвичайна ситуація, то вони будуть діяти правильно, відповідно тих правил, яких ми їм навчали. Яна Вимаренко, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.